Вночі окупанти атакували Україну дронами та калібрами. За даними повітряних сил, українські оборонці знищили 8 із 8 ворожих шахедів. Все в межах Хмельницької, Дніпропетровської та Донецької областей. Вразили калібри, запущені з підводного човна росіян. Вразити їх не вдалося. Ракети атакували портову інфраструктуру Одещини. Є пошкодження і, на жаль, постраждалі. Деталі дізнаємось від Юрія Ігната, речника командування повітряних сил України. Пане Юрію, вітаємо вас. Доброго ранку, вітаю. Поділіться, будь ласка, інформацією з приводу там, не знаю, тактики, наслідків і нічного обстрілу, так і ось сьогоднішнього там ранішнього. Ну, власне, так. На жаль, калібри не вдалося уразити, тому що, ну, розуміємо, підводний човен, летять низько. Близька відстань, ну тут важко працювати протиповітряній обороні. Знову атакують, знову ж таки, прибережну зону, портову інфраструктуру. Учора такий обстріл був приблизно такий самий із трьох калібрів, які знищили вже всередині країни в межах Вінницької та Житомирської областей. Ну, тобто було, власне, і більше часу щодо того, щоб виявляти та знищувати ці ворожі цілі. Ну, цього разу, бачите, є там постраждалі, там місцева влада вже повідомить, що атаковано і які є там руйнування саме на Одещині. Продовжують вони нищити порти, термінали, можливо, під прицілом з продовольством, зерном і так далі. Ну, але шахеди, бачимо, знищили 100%. Знову ж таки, не дає спокою окупантам аеродром Староконстантинів, не сам аеродром, а наші військові льотчики, які завдають ударів. Ну, ви бачите, яка бавовна гарна відбувається на окупованих територіях, зокрема. Тому, власне, і от є під прицілом сьогодні цей аеродром. Він був учора під прицілом, і шахеди теж в більшості випадків були спрямовані сьогодні саме туди. Ну, вчора, окрім ракет, які летіли фактично гуськом, так, одна за одною, летіли з південно-східного напрямку, направлялися спершу так, начебто в Харківську, потім в Дніпропетровську і далі вже пішли на південь, з півдня на захід, з заходу поверталися на, знову ж таки, в східному напрямку, з Львівської, ну, в напрямку Хмельницької області, а саме Староконстантинова. І в той же час, одночасно, ворог вирішив завдати удару ще й з півночі, з літаків Міг-31К, ракетами «Кінжал». Ну, розуміємо, що чим можна збити «Кінжал», ну, власне, тому там є певні пошкодження. Ну, про які ми, звісно ж, повідомляти не будемо, але все ж таки ворог таки застосував ті 4 кінжала, і їх було видно. Ну, так, направду, напередодні з'явилася ось ця інформація про те, що кінжали летіли, як ви вже сказали, в напрямку Львівщини, потім розвернулися на 180 градусів фактично, і потім були скеровані вже в східному напрямку. Це Х-101, перепрошую, Х-101 летіли. Це було Х-101, Але щодо самої траєкторії, наскільки це характерно, ну, бо те, що ми напередодні побачили, почули, це так виглядало, нібито щось таке непересічне. Чи це характерний стиль поведінки росіян, їхніх ракет, так само, коли вони ось так літають? Характерний. Ну, ви ж бачите, що у нас протиповітряна оборона зараз побудована на, власний захист локальний носить, тому що, ну, неможливо всю країну покрити тими засобами, які маємо в наявності. Тому міста, об'єкти охороняються. Вже не раз про це казали. Багато людей звертається, кажуть, чому не збільшити там, щоб збивати в полях ті ракети і так далі. Ну, в полях, як кажуть, чи в лісах, чи в степах українських, намагаються це зробити сили оборони, усі сили оборони, лише повітряні сили. У складі мобільних вогневих груп працюють і з ПЗРК, і з ЗУшками, так, з нітними гарматами, з кулеметами і так далі. Намагаються винищувачі перехоплювати. Ну, але, як бачите, основна частина все ж таки знищується вже ближче до об'єктів, які ворог хоче уразити, які захищені. Це і міста, і об'єкти критичної інфраструктури, також литовища. Зрозуміло, що ворог має такі на меті їх нищити. Тому саме так саме організована протиповітряна оборона з тими засобами, які сьогодні є нам доступні. Саме тому її треба зміцнювати, посилювати. Ну і не лише засобами наземними, але й повітряними. Пане Юрію, з приводу цієї інформації,
після засідання Ради Україна-НАТО, що союзники посилюють підтримку України, підвищують пильність Альянсу в регіоні Чорного моря. Як саме, можливо, ви знаєте, буде виглядати ось ця підтримка і чи є нам безпосередня користь з ось цієї додаткової розвідки союзників? Ну, будь-яка присутність в акваторії Чорного моря країн НАТО – це вже певний плюс, тому що ви знаєте, що у морі це не внутрішнє море Росії, так, тому і Туреччина – член НАТО, і Румунія, тому мають відповідно сили та засоби свої, мають відповідно літаки, ну і плюс кораблі інших країн, там і Британія, і інші в Чорному морі мають присутність. Ну також розвідка повітряна відбувається, і БПЛА країн НАТО в Чорному морі, і більш потужні літаки-розвідники, які, зрештою, контролюють деякі речі безпосередньо, які відбуваються в цьому регіоні. Тому посилення, що нам дасть? Ну, звичайно, щось дасть. Ми працюємо постійно з партнерами в постійних консультаціях, координаціях своїх дій. Тому, безумовно, посилення присутності, військової саме присутності країн НАТО в Чорноморському регіоні – це для нас плюс. Пане Юрію, зазвичай такі питання ми ставимо чиновникам, але в контексті останніх новин і прогнозуючи, що навряд чи так обстріли Росія буде послаблювати в найближчому майбутньому, сформулюю так, підготовка до осінньо-зимового періоду від повітряних сил, вже формуються там якісь плани, запити, чи є таке, чи вже ми заглядаємо, що нам робити і що буде робити ворог восени і взимку? Ну, бачите, ми маємо досвід уже осінньо-зимового періоду застосування ворогом ударних БПЛА та ракет великої кількості. Це калібри і Х-101, Х-555. За цей період саме атак паливно-енергетичного сектору збито приблизно 750 дронів і 750 ракет. Це велика кількість. Це саме за осінь та зиму. Тоді підраховували, власне, до березня місяця. З вересня по березень. Власне, це все було збито силами оборони. Зрозуміло, на це пішло багато засобів для того, щоб знищувати ті цілі на шляху до наших електростанцій та інших об'єктів. Ну, зрозуміло, що ворог тепер не має такої великої кількості ракет. Зрозуміло, що в них виготовляють, але не можуть відновити той весь запас, який вони викинули. Саме тому, але готуватись відповідно потрібно, так? Потрібно, тому що бачите, що ті ж ракети Х-101 чи Х-555, якими атакували вчора, вони не застосовували місяць. Місяць вони, мабуть, їх десь там виготовляли. Ну, за даними Генерального штабу, 100 ракет загальному на місяць. Така потужність Росії виготовлення цих ракет. Я маю на увазі далекобійних, високоточних. Можуть далеко діставати. Ну, із них повітряного базування, можливо, половина. Так? Ну, до стратегічної авіації. Може, 60 за місяць. Ну, можна собі приблизно рахувати, скільки вони можуть собі дозволити виготовити і запускати. Я думаю, що Росія більшу ставку буде робити все ж таки на дрони камікадзе, які більш дешевші, які простіші у виробництві. Але ракети будуть теж виготовлятися, і до цього треба теж готуватися. Наше завдання – посилитись якомога більшою кількістю засобів ППО, які нам дають партнери. Юрій Ігнат, нагадаємо, речник командування повітряних сил України. Дякуємо вам за ваш час.